В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Олена Смерека. Вітаю вас. У цьому випуску ми говоримо про таке. Православні та греко-католики Закарпаття відзначили одне з головних свят Воскресіння Христа. Благодатний вогонь з Єрусалиму Ужгород отримав одним із перших в Україні. В аеропорту його зустрічали сотні вірян і десятки священиків. У двох містах Закарпаття відбулося голосування за депутатів парламенту Угорщини. Вибори пройшли без провокацій. 30-кілометровим заїздом велосипедисти сьогодні відкрили сезон в Ужгороді. Великодні богослужіння відбулися цими вихідними у 781-му храмі Закарпаття. Воскресіння Христа святкували християни східного обряду. В нашій області це православні та греко-католики. Богослужіння почалися ввечері в суботу, освячення кошиків тривали у різних церквах до полудня неділі. Сьогодні ж почалася Світла Седмиця. Так називається тиждень після Великодня. Його перший день називають обливальним або поливаним понеділком. Масові поливання влаштували сьогодні на площі Ринок у Львові. Для цього в п'яте поспіль перед ратушею облаштували спеціальну зону для водних забав. За порядком під час ігор стежила муніципальна варта. Більше про святкування поливаного понеділка у сюжеті наших львівських колег. Ось так розпочалися святкування поливаного понеділка на площі Ринок. На термометрах плюс 22, тож обливаються як дорослі, так і діти. Обливайте свою сестру! Кожного року сюди ходимо, одягнулися на свій стайл. Це прекрасно, все дуже на емоціях, дуже весело. Далі традиційна забава – стінка на стінку. Участь в обливаннях беруть цілими сім'ями та не лише львів'яни. Андрій разом із сім'єю приїхав із Рави Руської спеціально, аби взяти участь у водних боях. 60 кілометрів їхали сюди, зранку вставали, бігом вдягалися, але вже напевно треба буде другий одяг вдягати. І повний вперед-назад. Традиційно для набирання води встановили дві ванни на площі, які не завжди використовували за призначенням. Взагалі беруть, просто забирають пляшку, несуть ванну, кидають. Ні, тепло, дуже жарко. Більшість учасників для поливання використовували пластикові пляшки, а дехто приходив із відрами. Іван вже вп'яте бере участь в обливаннях, каже, цього року готувався ретельно. У мене урок як прийшов, бо з бутилкою мені було важко. Тепер відро набагато легше обливатися мені. Можна швидше намочити. На приготування пішло більше тижня, розповідають організатори. Минулого тижня ми все готували. Наші працівники, хлопці, які складали ці всі конструкції, випробовували роботу фонтанів, роботу всіх кранів. І сьогодні зранку з 8-ї години почали все монтувати тут на площі. Поливання тривали до 15-ї години, а вже завтра у Львівводоканалі рахуватимуть, скільки кубометрів води використали учасники події. Благодатний вогонь з Єрусалиму Ужгород отримав одним із перших в Україні. Кілька сотень вірян та десятки православних священиків, які минулого року зустріли його в Ужгородському аеропорту. Серед тих, хто чекав рейс із вогнем на борту, була і наша знімальна група. У передвеликодню суботу о 14:16 за київським часом благодатний вогонь винесли із гробу Господнього в Єрусалимі. Пройшло 6,5 годин і він уже в Ужгороді. Традиції розповсюдження благодатного вогню дотримуються церкви східного обряду – православна, коптська, сирійська та вірменська апостольська. Їх священники напередодні Великодня, який відзначають за юліанським календарем, передають вогонь паломникам, а ті поширюють світом. Благодатний вогонь, який прилетів на Закарпаття в Ужгород, це символ миру, який дуже потрібний нашій Україні. Бажаю, щоб в кожну домівку, в кожну хатину зайшов цей благодатний вогонь і дарував мир і радість. Перехоплюють почуття тільки найкраще, щось таке духовне, високе, щось нематеріальне, а те, що не можна руками взяти і усвідомити. Дуже щасливі, що можемо бути тут зараз цю хвилину. Ви знаєте, це не перший рік, це другий рік, я вже тут не знала до цих пір, а тепер просто, ну, як не кажуть, як прошлого року, так і цього року, це просто таке відчуття, яке не передати.
Щодо походження вогню, погляди християн відрізняються. Так, римо-католики та протестанти не беруть участі у його зустрічі, а у вірменській церкві церемонія є суто символічною. Православні ж вважають сходження благодатного вогню дивом, а сам він символізує світло воскресіння Христа. Питання в чому, якщо запалила свічку благодатного огня, ця людина просто має зберегти не просто самий вогонь, а теплоту цього огня, теплоту Христового воскресіння протягом всього свого земного життя. Запалені від благодатного вогню свічки та лампадки віряни понесли додому, а священники передали їх у православні храми Закарпаття. Вибори до парламенту Угорщини в неділю пройшли, серед іншого, у двох містах Закарпаття. У Берегові зареєструвалися для голосування понад 2000 людей, в Ужгороді – більше 500. Голосування проходило в консульських установах, їх у посиленому режимі охороняли представники поліції та Нацгвардії. Провокацій чи інших конфліктів правоохоронці не зафіксували. Результати голосування на закордонних дільницях ЦВК Угорщини поки не опублікувало. Загалом в країні, за підсумками попереднього підрахунку, майже половину голосів отримала правляча партія «Фідес». За мажоритарною системою кандидати від «Фідес» перемогли майже у всіх регіонах Угорщини. На другому місці опинилася права партія «Йоббік» із 20% голосів, а на третьому – соціалісти, які здобули майже 14%. Таким чином, партія, яку очолює прем'єр-міністр Віктор Орбан, ймовірно, одержить конституційну більшість у парламенті. Трасу Київ-Чоп у Карпатах відремонтують на початку травня. Про це сказав міністр інфраструктури Володимир Омелян в ефірі Радіо Свобода. Урядовець уточнив, що проїзд дорогою повністю забезпечить, але про капітальний ремонт не йдеться. Такі роботи за планом розпочнуться цього року і триватимуть принаймні до 2020-го. Нагадаю, під час поїздки до Ужгорода минулого тижня Володимир Омелян сказав, що на ремонт доріг Закарпаття у 2018-му спрямують не менше 4 мільярдів гривень. З цієї суми понад 430 мільйонів гривень передбачені для відновлення траси Київ-Чоп. Машина поліції потрапила у ДТП в Берегівському районі. Біля села Гай службова «Шкода Октавія» злетіла у кювет, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Автопригода сталася сьогодні близько 15:30. В машині було троє поліцейських. Одну з пасажирок госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Ніхто з цивільних не постраждав. Поліція розпочала службову перевірку, щоб встановити причини ДТП. І рекордну кількість нетверезих водіїв на Великдень затримали на Закарпатті. Протягом доби поліцейські зафіксували 21 такий випадок. За весь перший квартал цього року було 479 протоколів про водіння на підпитку, тобто в середньому 5-6 на день. В 10 районах Закарпаття фіксувалися за минулу добу такі випадки. Патрульна поліція в Ужгороді зупинила двох таких водіїв, в Мукачеві – чотирьох. Якщо говорити про більшу кількість в районах, то по двоє зупиняли працівники Іршавського відділення, Рахівського відділення, також Берегівського відділу поліції, а також Виноградівського відділення. Троє п'яних водіїв зупинили на Берегівщині. Троє людей постраждали у ДТП в Тячівському районі. Автопригода сталася в суботу в селищі Солотвино. Там зіткнулися «Ауді» та «Славута». Обидва водії – жителі Тячівщини та пасажир «Ауді» отримали переломи. У всіх учасників ДТП взяли кров на аналіз, щоб визначити, чи перебували вони у стані алкогольного сп'яніння. Автомобілі доставлені на спецмайданчик поліції. Житель Кривого Рогу вбив знайомого у селі Минай Ужгородського району. Поліцію викликав ввечері у неділю місцевий житель. Він повідомив про вбивство у сусідньому будинку. На місці поліцейські встановили, що напередодні там відпочивали четверо чоловіків, які разом працюють на місцевому підприємстві. 22-річний чоловік із міста Кривий Ріг посварився з 20-річним жителем Житомирської області та вдарив його ножем. Потерпілий помер в Ужгородській районній лікарні. Підозрюваний із місця події втік, його затримали патрульні на проспекті Свободи в Ужгороді. Розслідування триває, інформує відділ комунікації поліції в Закарпатській області. Зниклого 6-річного хлопчика в неділю ввечері шукали в Ужгороді. 41-річний житель міста повідомив поліції, що його син втік з дому. Майже одразу дитину знайшли біля магазину на сусідній вулиці. Хлопець пояснив поліцейським, що образився на маму, яка напередодні його насварила. Втікача повернули батькам. Під час своєї нетривалої подорожі він не постраждав.
Велосезон відкрито. Близько 60 учасників на своїх двоколісних зібралися сьогодні на театральній площі в Ужгороді, аби разом рушити 30-кілометровим маршрутом. Організатор заїзду Євген Адриканич каже, акція має перш за все спонукати молодь до здорового способу життя. Їзда на велосипеді – це один із способів підтримувати себе у хорошій фізичній формі. Це буде виїзд звідси, з площі театральної з Ужгорода, через село Оноківці. Потім ми повертаємо, не доїжджаючи Невицько, на, в сторону Дубків, в сторону Гути, піднімаємося на Кам'яницьку Гуту, потім спускаємося вниз в Кам'яницю. У нас є мета заїхати в лісгосп, в музей лісу, подивитись локацію. І звідти, скоріш цього, ми вже попрямуємо через Невицьке, Кам'янці-Невицьке додому. В Ужгород, через Оноківці, так заїдемо. Це в мене спортивний велосипед, і я перший раз, коли на ньому сів, мені було дуже важко, але я за день дуже навчилась, і як тепер катаюсь, мені легко стало. Я дуже часто, я почти все літо їжджу на велосипеді, і я дуже захотіла поїхати, тому що сьогодні хороша погода, і хочеться покататися. Такі колективні поїздки Євген Адриканич пообіцяв влаштовувати частіше. Наступну планують провести за тиждень. Її маршрут поки узгоджують з учасниками. На Закарпатті зберігається значна сніголавинна небезпека 3-го рівня. Водночас у горах очікується нова загроза. 10 квітня обласний центр з гідрометеорології прогнозує високу пожежну небезпеку. У наступні дні в гірських районах її рівень зросте до надзвичайної. Це пов'язано з очікуваним збільшенням температури повітря. З 10 числа знову почне впливати на нас атлантичний циклон, то там погода дещо зміниться, можуть бути невеликі дощі з грозами. І вже там, починаючи з 10-го, буде більш мінлива погода, будуть перерви в опадах, буде також тепло, тепло буде продовжуватися протягом всього тижня. Можливо, зниження температури при грозових положеннях на 2-4 градуси всього-навсього. Благодійний забіг «Пробіжи, допоможи» 15 квітня відбудеться в Ужгороді на площі Театральній. Там збиратимуть кошти на облаштування ігрової зони в обласному онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні Мукачеві. Заплановані забіги на 2,6 кілометрів, а також на різні дистанції для дітей від 3 до 14 років. Бігатимуть колами через Набережні Незалежності та Київську, транспортний і пішохідний мости. «Сакурафест» проведуть в Ужгороді з 18 квітня до 6 травня. Програму оприлюднила прес-служба Ужгородської міської ради. Як і попередні роки, заплановані кілька окремих фестивалів. 22 квітня у Совиному гнізді розпочнеться винний фестиваль. З 23 до 30 квітня обласний муздрамтеатр імені братів Шерегіїв прийматиме всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Під світом Сакури». В амфітеатрі з 30 квітня до 1 травня триватиме фестиваль вогню та шоу-програм. Заплановані також різні спортивні змагання, танці, кінопокази та відкриті екскурсії. І Ірделівські читання в Ужгороді цього року проведуть 15-16 травня, напередодні дня народження художника Адальберта Ірделі. Дводенна конференція відбудеться в Закарпатській академії мистецтв. Європейські та українські науковці обговорюватимуть розвиток мистецтва та шляхи його інтеграції у світовий художній процес. Також йтиметься про художню освіту і перспективи молоді у мистецьких вишах. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З побажаннями найкращого вечора. На все добре.